Ганна! Ні, давай нас цілі власної безпеки розмішання собі буде підняти. Ви рухались за кермо, стань рукою. Ні, я сидів з кумом, бля, сиділи чапку. Але ви тільки що вискочили і бігали по вулиці, кричали. Так. Це буде нормально вести? Що я кричав? В нього був розбитий отак от лоб, розбитий, ну тут, над провою. Це нічна варта на громадському Волині. Традиційно з п'ятниці на суботу ми дивимося, як працює патрульна поліція міста Луцька. Що буде далі, дивіться у нашому спецрепортажі. Чоловіки ці, що затримали, вкрали телефон у барменів, вийшли, розбіглися в різні сторони, одного зловили, другий, виходить, втік додому, вони побачили, але його опізнали в коричному обличчі, сказали, що це їхній сусід. Показали, де він проживає. Прибули його з дому. Мені не передбачали права. Це не маєте права ні вставляти кайданки. Цілі власної безпеки ми змушені вас одягнути кайданки. Сідайте до автомобіля. Братан, скажи матері, що нормально все буде. Це буде добре. Ну, пожалуйста, скажи матері, що нормально. Давайте. Матері. Самооборона, яка спрацювала з дому, вже дістала цих двох людей, і ми їх забрали, відповідно, освідували. У одного чоловіка 1,7 проміле алкоголю в організмі, в іншого 2,05. Ви себе вже нормально будете вести? Та я взагалі нікого не бігав. Ви тільки що вискочили і бігали по вулиці, кричали. Так, ви себе будете нормально вести? Що я кричав? Що я кричав по вулиці? Що ви кричали? Я вам зараз включу відео, що ви кричали. Давай, включи. Даний автомобіль, по словах патрульних, їхав проти руху, тобто тобі сторони з цієї сторони. Він рухався з цієї сторони, був замічений патрульним автомобілем, був зупинений, водій в стані алкогольного сп'яніння, чинить опір працівникам поліції, не виконує законні вимоги. Кричить, чинить опір. Ну, як бачите самі, як що відбувається. Я що, якийсь преступник чи що? Не надає. Чого я маю ставити в ногу? Що ж ви? Посвідчення водія, будь ласка, придивіть на законну вимогу патрульного. Перемога, один. Тут вас сьогодні немає. Перемога, перемога. Ну, пиши, зі слів пиши, а посвідчення водія буде на цьому, біля автомобіля. Ви рухались за кермо, стані алкогольно спільною? Ні, я сидів з кумом, бля, сиділи чарку пили. В машині. Мене, блін, чи ви вікарі? Зупиняється вигалками. Не витримай. Є відео, там, де ви рухались. Ну, а ти бачиш по відео. Відео знімається. Немає для посвідчення водія, так? Мій напарник подивись, сказав. Я сижу собі. Ви маєте посвідчення водія? З кому ви поличали? Пане Володимир, ви маєте посвідчення водія? Скажіть, будь ласка. Маю. Де? Ну, в машині. Точно. Луцьк взагалі спокійне місто. Воно тільки просинається в п'ятницю, суботу, коли люди відпрацювали, це завжди не хочуть відпочити. В принципі, їхнє право, але в основному собі багато дозволяють, багато випивають. І це спонукає тому, що сідають за кермо, порушують громадський порядок, бійки. Незрозумілі розбирання один між одним. Були багато цікавих ситуацій, було багато таких резонансних справ. Люди, коли випивають багато, вони всі починають хамити, починають звільняти. Доповню, Руслана, тобто більшість наших викликів, 90% в вечері це відбувається. Люди в стані алкогольного сп'яніння починають під впливом алкоголю, там, різних наркотиків, там, можливо, не знаю. Починають щось чудити, можна так сказати. Їм щось починає не подобатись, вони щось починають розбиратися в цьому. Ну, тобто, в основному, я кажу, 95% викликів якихось проблем – це після вживання алкоголю. Під час нічного патрулювання екіпажем 015 було помічено збитий дорожній знак.
Оглянувши даний дорожній знак, було встановлено, що причиною його пошкодження є більш за все дорожній транспортний проход. Проїхавшись по найближчих вулицях, ми виявили транспортний засіб, який стояв на обочині з явними пошкодженнями. В транспортному засобі знаходились люди. Опитавши їх, було дійсно встановлено, що цей автомобіль був учасником даної дорожньо-транспортної пригоди. На місці було встановлено, чи транспортний засіб не перебуває під забороною виїзду, чи в угоні. Було встановлено особу водія, його прізвище ім'я по батькові. Виявили, що даний водій не має права кермування транспортним засобом. Ну і далі вже по всій процедурі були оформлені адміністративні матеріали по даному правопорушенню, складено постанову за кермування, за створення дорожньо-транспортної пригоди та винесено постанову про керування водієм, які не мають це відповідних документів. За такий проступок передбачена адміністративна відповідальність в розмірі, якщо мені пам'ять не зраджує, 340 гривень за дорожній знак. А за кермування без відповідних документів штраф значно більший, він буде обчислюватися в районі 600 гривень. Я там живу, на цій вулиці, Ми зараз дивіться. У мене було все знято на камеру. Так я добре поклався. Ви сказали, що да, я рухався за кермом, є свідки, що ви рухалися, є відео, де ви рухалися. Я не водій. Ні, вона просто... Шошенний там. Ви відмовляєте ці проходження? Звісно. Ви ж тільки що сказали, що... Я не водій. Саша, доставляйте міський відділ. Ви дали нам документи. Я дав свої документи. Ну, які лежали в бардачку в даному транспортному засобі? Ну так, це в даному засобі. Ви сказали, скільки штраф, давай заплачу. Ваші слова були? Я не... Пане водій. А ж зараз кажете, що не буду проходити. Ні. Руки до мене. Давайте, удачі вам всім. Рухаючись біля залізничного переїзду, було червоне світло світлофора, забороняючий знак, рухався потяг. Перед тим, як потяг проїхав, водій даного автомобіля, Славута, не виконавши вимоги світлофора, проїхав на червоне світло, забороняючий знак. На вимоги поліцейських вони не зупинилися. Ми розвернулися за ними, під'їхали. Я вони правильно, не один. Даного громадянина затримали на місці події, яке ви бачите. Я одне скажу, блядь. Далі при перевірці останній не пред'явлено документів, не говорив, хто він такий. На камеру зафіксовано, як він дійсно визнавав свою вину, що він друкався, хотів, щоб ми якось вирішили дане питання. На кругу далі допомогу колег. Приїхали, зараз будемо оформляти, складати документи адміністративні, подавати на драгер алкотест. Готово. Ми пішохідно пройшли. Ми пройшли через пішохідний якусь хвилину. І стояли, зі знайомим розмовляли. І почули тільки брязги, обернулися, побачили, що машина вже аж на зустрічній полосі. Кажу до чоловіка, біжи бігом, може людину треба витащити з машини, бо всякі ситуації бувають. В нього був розбитий отак от лоб, розбитий, ну тут над бровою. Над бровою розбито було, був розбитий ніс і була розбита отак от губа. Я бінта, йод, перекись, я спинила першу машину, яка їхала, попросила в аптеці, що в людини є, я схопила перекись, йод і бінт. І я почала прикладати, заливати, щоб спинити кров. З людини кров текла прямо цюрком. Нам прийшов виклик до 10.12, що сталося ДТП з потерпілими.
потерпілого забрали, госпіталізували швидка, ми прибули, побачили вже, як займається слідчо-оперативна група на місці. Слідчий дав нам вказівку забезпечити місце події. Що ми зараз саме і робимо? Водія забрали, швидка, зараз відібрали пояснення свідків, виходить, все поміряли і чекаємо, поки заберуть машину. На даний момент оформляємо порушення правил дорожнього руху за частиною першої статті 122. На даний автомобіль здійснив зупинку в зоні дорожнього знаку, зупинку для маршрутних транспортних засобів, де немає 30 метрів, як ми бачимо. Штраф за дане правопорушення 255 гривень, напарник оформлює. Таксі не може тут зупинятися, так як навіть з увімкненим таксометром тільки там, де знак зупинки і стоянки заборонені. Відженіть, будь ласка, автомобіль. Ви не повинні тут стояти. Найбільше часу йде на роз'яснення людині, що саме вона порушила. Сотий раз пояснює, що саме вона порушила, все рівно не доходить. Роз'яснення і складання адмінматеріалів найбільше займає часу. Ніч патрулювання продовжується. Зараз із поліцейським ми приїхали на сімейну сварку. Доброї ночі. Був виклик від Василя Івановича. Да. Скажіть, будь ласка, що у вас відбувається? Чоловік б'ється, знову прийшов. Доброго вечора. Ми зайдемо. Що відбувається? Зайдіть сюди, можна? Пройдіть, будь ласка, до кімнати. Скажіть, що сталося? Пройдіть, будь ласка, в кімнату, я переговорю з вашою дружиною, запитаю, що сталося. Пройдіть, будь ласка, в кімнату, на секундочку. Зайдіть в кімнату, я переговорю з вашою. Там ми зайдемо. Пройдіть, будь ласка. Що ви робите? Сидіть, будь ласка. Він же сьогодні дебуширив. Ми викликали, його забрали. Він прийшов хвилин 20 назад і знов почав дебуширити. До дитини став до мене. Зрозуміло. І дитина викликала поліцію. Поясніть, як дебуширив. Тілесні ушкодження у вас якісь є? Ви будете писати заяву? А скільки, скажіть, я її буду писати? Ви вже сьогодні возили, да, даного громадянина. Що, мабуть, ви з нами поїдете? Та не мабуть, а проїдете з нами. Міський відділок. Ну, для подальшого з'ясування. Вдягайтеся. Я якби працював до цього в школі. На фоні цих всіх подій, що складалися в Україні, так, дивлячись на це все. І якби хотілося самому почати якось зробити якийсь внесок в це все. Так як я був вчителем фізкультури, в своєму селі ще зробив дитячий майданчик. Ну, не дитячий майданчик, можливо, там і дитячий майданчик, і там і турніки, і бруси, ну, тобто спортмайданчик, невеличкий такий, і плюс дитячий майданчик, гойдалки. Ну, все якось воно так все почалось, потім поліція. Мій знайомий дуже хороший пішов туди. Каже, що да, дійсно, все чесно. Який місто? В Київ. От. Ми з одного якби села. От. Каже, ну, я спочатку, якщо чесно, не повірив, що можна так, звичайна людина взяла, подала документи, пішла, влаштувалась, все, без грошей. Це для мене було нонсенс якийсь. Ну, думаю, я спробую. Якщо він спробував, ну, я гріх не спробувати. У мене було таких декілька ситуацій. От, працівники Державтоінспекції мене просто звинувачували на рівному місці ні за що. Тобто зупиняли, придумували якусь причину зупинки і починали розкручувати. Ну, як казали, розкручували на бабки. Та в мене взагалі історія трошки цікава така. 5 років навчався за кордоном, тобто в Польщі навчався. Після школи відразу поступив в Польщу. Не знайшов тут для себе навчального закладу, не професії, на яку хотів би піти, поступив в Польщу. Вчився, ну, бачив, яка ситуація в Україні, яка ситуація за кордоном. Багато подорожував. І для мене було шок. Ну, тобто, коли я в'їжджаю, я люблю, дуже сильно люблю Україну. Коли я після навіть тієї Польщі в'їжджаю в Україну, ну, мене, я не знав, і відношення одних людей до інших людей,
навіть тих водіїв маршруток, відношення до пасажирів. Ну, взагалі, все не так, як має бути. Навчався на туризмі, бачив себе, в принципі, в тому всьому, бо як все життя займався спортом, плавання віддав, півжиття плаванню віддав. Виступав на доволі високих рівнях, виступав. Бачив себе, в принципі, в спорті, в активному взагалі, щось активне. Так само дізнався по новинах, що буде патрульна поліція. Думаю, попробую, але в мене, як напевно, кожного не було жодного взагалі. Думаю, що в мене жодного шансу. Я одні з найкращих результатів здавав на фізусі. Показував перший тест на розвиток, загальні навички, ну розвиток. Теж дуже хороший результат показав. Співбесіда. Мої особисті якості, дані під час навчання так само викладачі оцінили і рекомендували мене як кандидата на командира роти. Хотілося нарешті навести порядок, якого вже давно немає в Луцьку точно. У нас пішоходи як ходили, так і ходять. Зараз стараємося з цим боротися. Люди привикли, що все можна вирішити одним дзвінком. Не все так гарно, як казали, звісно, як обіцяли. Не все співпадає з навчанням, так як нас вчили. Нас вчили до кожної ситуації, нас готували, але ситуації да, є різні. Скільки людей, стільки ситуацій. Тобто да. Є дві однакових ситуації, але є дві різних людини, і це буде дві різних ситуації. Два різних рішення буде. Ваше життя змінилося після того, як ви вже склали присягу і заступили на патрулювання? Всіх в сім'ї заставив, сказав, що все, з сьогоднішнього дня тато не куриш на зупинках, не знаю, взагалі в місті не куриш, побачу, буду сам штрафувати. Так само, ну, в принципі, якось почав зовсім на все інше дивитися, ну, зовсім по-іншому на все дивитися, тобто там почав зауважувати, навіть як їду на своєму автомобілі, ну, на приватному, наприклад. Чи маршрут їду, дивлюсь, ліва фара не горить. Опа, я вже зразу, так як на патрулюванні. Ліва фара, значить, треба зупиняти. Ну, бо не можна рухатись без лівої фари. Почав на все трошки по-іншому дивитися, з іншої сторони. Ти був звичайна людина, ти ходив, ти на що не звертував, тобі було там, чи є там розмітки, чи нема. Чисько єдно, да. Там є там розмітки, немає тої розмітки. Собі їдеш, зараз тебе зовсім по-другому. Тут немає розмітки. Переживаєш. Ага, тут знак не так, тут треба було б десь перезвонити, бо знак треба поміняти. Ага, там так. І в тебе вже зовсім все по-другому. В тебе вже зовсім другий ритм життя. Там звідти, коротше, там ще валяються ці. Що? Свина була. Що, щоб кого показати? Пишіться. Близько години тому, під'їхавши на заправку ВОК, побачили чоловіка, який купляв на заправці спиртне і ще щось. Ми побачили, що водій, що чоловік сів за кермо і за кермо таксі. Ми почали його переслідувати, він почав тікати, з'їхавши з дороги, повернув направо. Їхав на бордюрку, злетів і врізався в стіну. Даний водій в таксі знаходиться в стані алкогольного сп'яніння 1,16 проміля. Зараз складаємо на нього протокол, вилучаємо посвідчення водія і машину на штрафплощадку. Вилізь, сядьте швидко. Буду просити вас. Є підозра на стан алкогольного сп'яніння. Надуваємо і дуємо як балон до щелчка. Що надувати? От берете трубочку і дуєте до щелчка. Дуємо сильніше. Ні, чекайте. Слабенько дуємо. Як балон сильно надуваєте. Повні легені літера. Я ж дую, скажу.
Без перериву. Сильно? Сильно? Ще? Ні, ви не... Микола Дмитрович. Ж дуй вже, як дути. Ви можете? Отак дути. Нулі. Водителя взять на экспертизу, да, он там трезвый или пьяный. Но так как нас вот этот человек, как он нас тормознул, он нас, во-первых, подрезал. Мы чуть в него не въехали, он нам не представился. Он ну, на машине такой, ну, непонятно кто это, может это бандит какой-то или так далее. Да? Ну, разбираемся. Да, более пьяный. Разберемся. Пьяный. Да. А что, не трезвый? Ну вот мы видим, да, где что он выпивший. Можно с него экспертизу взять? Вот, ну, с нас можно взять, но ну, я выпивший, давайте я уже говорю, там, с водителя и так же самое с него. Рухався дорогою, замітив, коли автомобіль Audi на польських номерах зупинилися перед світлофором без жодного аварійного знака, без нічого. За руля і за пасажирське сидіння вибігло двоє людей, помінялися місцями і хотіли рухатися. Я їх, звісно, зупинив, бо була підозра, що люди п'яні. Також вони були на Вогові, забрали якихось дівчат. Попросив пред'явити їхнє посвідчення водія, вони відмовилися, два хлопця вийшло і скомандували третьому, який потім сів оцей за руль, щоб він втікав. А ні, свідків немає, я був один. Ніч із патрульними поліцейськими Луцька видалася дуже насиченою. Про неспокійний Луцьк дивіться більше у наступних випусках «Нічної варти» на Громадському Волині.